алейкум, хайвах шоглар, витаю в эфире телеканала АТР. Я принимаю эстафету от своей коллеги, и мы продолжаем информационный вечер на телеканале АТР. Следующие 3 часа будем говорить о том, о чем мы так долго с вами ждали, так долго об этом говорили. Да, свершилось. Сегодня, спустя 3 года перерыва, собрались лидеры нормандской четверки. С вами я, Гульсум Халилова. Поехали. Україна, Німеччина, Франція, Росія, Зеленський, Меркель, Макрон, Путін. Сьогодні нормандська зустріч. Капітуляція чи перемога? В етері АТР. Ну что ж, рада представить гостя нашей студии. Роман Чернышев, речник Национального корпуса. Витаю вас. Ну а, дорогие телезрители, в поле окне мы можем сейчас видеть Елисейский дворец. Видим пока что пустой стол, за которым, собственно, и должны пройти переговоры 4 лидеров нормандской четверки: Эммануэля Макрона, Ангела Меркель, Владимира Зеленского, а также Владимира Путина. Ну а в следующем поле окне мы видим акцию протеста на Банковой возле офиса президента, где собрались активисты, правозащитники, неравнодушные граждане нашей с вами страны. Хочется отметить, что да, действительно, сегодня прибыли 4 лидера нормандской четверки. Первым прибыла Ангела Меркель, что примечательно, ее машина прямо ее подвезла к зданию и к ступеням Елисейского дворца. Вторым прибыл президент Украины Владимир Зеленский. Ну а Владимир Путин, как обычно, опоздал. Ну что ж, мы будем следить за событиями и будем показывать это все в прямом эфире, то, что, конечно, возможно и положено. Ну а для начала я хотела отметить, что президент Владимир Зеленский встретится с Владимиром Путиным тет-на-тет. Это подтвердил заместитель руководителя офиса президента Кирилл Тимошенко. Давайте его послушаем. Після зустрічі у нормандському форматі 4 лідерів президент України Володимир Зеленський проведе двосторонню зустріч з президентом Російської Федерації Владимиром Путиным. Вот такая вот встреча состоится уже после нормандской встречи или до. Как вы думаете, вообще тет-на-тет с Путиным не опасная история или опасная? Нужно ли это делать Зеленскому или не нужно? По-перше, я б не розділяв це не відділяв від нормандського формату. Давайте називати все, що відбувається сьогодні в переговорному процесі там в Парижі. Це все є нормандський формат так чи інакше, тому що обговорювати вони будуть все одно ті теми, які заплановані, тобто проблеми Донбасу, так, розведення так само, або капітуляції скоріше, і тому і подібних речей. Дивіться, стосовно тет-а-тет, ну, по-перше, нічого поганого в тому немає, що президент розмовляє з іншим президентом 1 на 1 і вирішує питання, які мають цікавити його державу. Да? Я говорю зараз про Зеленського. Проте, справді я з вами погоджуюсь, що викликають дуже великі занепокоєння те, що рівень підготовки та різниця в рівні досвідченості у Путіна і Зеленського, так? Тому що це просто може бути справді дуже небезпечно. Про що там буде говорити Зеленський з Путіним і як він буде відстоювати український інтерес, якщо він навіть у внутрішньополітичній історії, навіть в спілкуванні з простими хлопцями-ветеранами не може тримати обличчя і виглядає дуже погано. А що говорити про такого досвідченого КДБшника, да? І шахрая міжнародного рівня, як Путін. Тому, справді, викликає дуже велике занепокоєння. Ну, але все ж таки головне не формат, не колір одягу, не вираз обличчя, да, які будуть у них під час зустрічі, а головне результати. Що звідти привезе Зеленский. Да. Цього мы тоже чекаем. Да, кстати, мы еще обсудим и проанализируем, что может привести оттуда Зеленский. А я хочу отметить, что по последней информации сейчас президент Владимир Зеленский проводит двухстороннюю встречу с канцлером Германии Ангелой Меркель, а тем временем президент Российской Федерации Владимир Путин проводит двухстороннюю встречу с президентом Французской Республики Эммануэлем Макроном. Ну а с нами сейчас на прямой связи по телефону депутат фракции «Слуга народа» Ирина Верещук. Ирина, здравствуйте. Добрый вечер. Добрый вечер. Ирина, ну что ж, расскажите, чего вы ожидаете от встречи 4 лидеров в нормандской четверке? Это будут какие-то декларативные результаты или же можно ожидать каких-то конкретных действий после встречи 4 лидеров? Якщо ми домовимося
припинення вогню і обмін полоненими, це вже, звичайно, буде результат. Я не очікую великих проривів, бо розумію, з ким ми маємо справу, коли говоримо про Російську Федерацію і її очільника Володимира Путіна. Однак, я дуже очікую, що ті, хто є нашими партнерами і союзниками, а саме Ангела Меркель і Еммануель Макрон, зможуть почути і відчути те, що їм донесе Володимир Зеленський як президент України у вигляді і звернень, і тих пропозицій, з якими він приїхав до Парижу. Я не кажу, що вони всі будуть акцептовані і 100% підтримані, але бодай би той факт, що ми сідаємо і вперше за більше ніж 3 роки розмовляємо і говоримо про наші червоні лінії і про те, як ми бачимо ситуацію вирішення конфлікту, міжнародного збройного конфлікту на Сході, це вже великий крок. Ирина, а какие красные линии Зеленский никогда не переступит? Але ви вже це чули, і він сам неодноразово про це говорив. Він говорив про те, що не буде внесено до Конституції питання автономії Донбасу чи частини, так, яка сьогодні тимчасово окупована. Також, як ви чули, він теж говорив про Крим, що ніхто ніколи розмінювати чи обмінювати на мир на Донбасі Крим не збирається. Також він говорив про кордон, коли ми говоримо про міжнародно визнані кордони 91-го року. Ми це чули, і я сподіваюся і вірю у те, що жодна червона лінія перейдена не буде. Ирина, и еще один вопрос. Я хотела, чтобы вы ответили коротко. Вот многих украинских экспертов опасения вызывает тот факт, что президент Владимир Зеленский будет проводить двухстороннюю встречу тет-на-тет с Владимиром Путиным. Дескать, говорят, что Путин старый работник КГБ, и Зеленского провести ему ничего не стоит. Вот у вас таких опасений нет? Давайте не перебільшувати можливості Путіна і не применшувати можливості нашого президента, який підсилений підтримкою українського суспільства. Хто в який спосіб міг, але по-своєму підсилює його сьогодні. А отже, ми маємо те, що маємо. Путін буде говорити те, що він вважає за потрібне, а президент Зеленський буде відстоювати наші суспільні інтереси. Коли зустрічався Порошенко 40 хвилин тет-а-тет з Путіним, чи ми знали про результати такої розмови? Я пошукала у ЗМІ. Ані слова не було сказано, про що саме розмовляли конкретно тет-а-тет Порошенко з Путіним. Я думаю, що він не зраджував України, рівно як і пан Зеленський не буде зраджувати цього разу. Спасибо. Ирина Верещук, народный депутат, фракция «Слуга народа» была с нами на прямой связи по телефону. А чего вы так смеялись, когда мы говорили об опасениях? Ви недооцінюєте нашого президента? Ні, просто говорити про те, що не потрібно переоцінювати Путіна. Ну, знаєте, ворога не потрібно недооцінювати ніколи. І не потрібно недооцінювати Зеленського, каже пані Верещук. Ну, вибачте, він, можливо, дуже гарна людина в плані шоу-бізнесових талантів, але просто дипломатія та велика політика – це, можна сказати, наука, і це досвід в першу чергу. У нього цього досвіду просто немає, і взятися нема звідки. Тому не потрібно тут просто підмінювати тези. А з приводу того, про що там говорив Порошенко раніше, сказала Ірина Верещук, ну так, дійсно, також це було погано, тому що і мінські домовленості Національного корпусу, особисто Андрій Білецький про це завжди говорили, що це капітуляційна історія, нічого доброго вона в Україні не принесла, а тільки втрати і людські, і територіальні. Мінське соглашення в даному случае. Безперечно. Ну, яке підписував Порошенко. Безперечно. Так що ж ви тоді повторюєте погане за Порошенком? Він робив погано, і Зеленський зараз, не укріплюючи зовсім внутрішні сильні позиції свої, не маючи сильних карт в руках, умовно кажучи, він йде про щось домовлятися з Путіним. Вибачте, чому ми не говоримо, а окрім Національного корпусу Андрія Білецького про це ніхто не говорить, що починати потрібно навіть не з питань там виборів якихось чи такі іншого, там Вордло, Криму, там про Крим що ж зараз говорити, да? Починати треба з розведення так званого, яке продовжується, по факту це відступ української армії, який послаблює українські збройні сили просто в рази. А давайте подключим к нашей беседе народного депутата Украины Василия Мокана. Алло, здравствуйте. Доброго вечора. Добрый вечер. Ну что ж, каковы ваши ожидания от встречи 4 лидеров в нормандском формате? Я насправді відношуся до тих народних депутатів, які особливо не мають великих ілюзій стосовно того, що сьогодні багато можна буде домовитися, тому що
Наш президент однозначно поїхав з проукраїнським порядком денним, який абсолютно не влаштовує Кремль, і знайти якусь там середньоарифметичну навряд чи вийде. Але що в першу чергу буде Зеленський добиватися від Путіна, це повне припинення вогню для того, щоб берегти українське життя, українських військовослужбовців, і щоб оці всі заморожені, так званий заморожений конфлікт і обстріли припинилися. І друге, це добитися обміну за формулою всіх на всіх. Мета у президента стоїть максимально повернути українців додому, до своїх родин, сімей. Как вы думаете, удастся ли Зеленскому достичь вот этих целей, которые он поставил перед собой? Просто без цих двох пунктів фактично неможливо будь-який рух, якщо ми говоримо про мінські домовленості у подальшому, ні про політичні, про безпекові компонент. Ці два пункти – це є фактично ті два пункти, які має виконати Російська Федерація для того, щоб далі можна було продовжити діалог. А далі концепція така, що виконання безпекового компоненту, а далі політичного. Тобто від цих підсумків буде залежати і те, як Верховна Рада відреагує на пролонгацію закону про особливості місцевого самоврядування. За підсумками зустрічі буде залежати те, як ми будемо далі будувати діалог в рамках тристоронньої контактної групи. І оці от вимоги, вибачте, турнуватися, що пряма комунікація з Ордло, що ми маємо щось начебто виконати і імплементувати до безпекового компоненту, це все не пройде. Чітко президент заявив, що це неприйнятно и это не в интересах нашей державы. Василий, и еще один вопрос. Я бы хотела, чтобы вы ответили очень коротко. Как вы считаете, нужно было ли президенту соглашаться на встречу тет-на-тет с Владимиром Путиным? Потому что вот многие украинские эксперты также выражают свое опасение по этому поводу и говорят, что у нашего президента, к сожалению, небольшой политический опыт. И Путин, как работник КГБ, да, может его там в какой-то степени провести. И с политтехнологической точки зрения то это может породить там кучу слухов, и российские СМИ якобы будут разгонять информацию, что какая-то договоренность была, там, сомнений и так далее. Ну, в цьому плані, для того, щоб ми не ловилися на якусь дезінформацію з боку російських джерел, які можуть маніпулювати результатами зустрічі, я закликаю все-таки вірити офіційним джерелам інформації від самого президента і МЗС. Це перше. Друге, президент дуже щільно готувався до цієї зустрічі, його попереджали і пояснювали, і готували до того, що цей співрозмовник буде досить складний, і він має великий досвід, і все, як ви сказали, і школу КГБ за плечима. Зеленський То Зеленський готов, правильно я вас розумію? Так, Зеленський запевнив, що і психологічно, і політично аргументовано готовий до цієї зустрічі. Якщо буде потреба і вимога зустрітися тет-а-тет, то він на це готовий також піти. Спасибо. Василь Мока, народный депутат Украины, фракция «Слуга народа», был с нами на прямой связи по телефону. Ну а тем временем, действительно, Владимир Зеленский в эфире телеканала «Украина» рассказал, чего ждет сам от встречи с Путиным. Давайте послушаем гаранта Конституции. Я така людина дуже сенситив. Ми говорили з президентом Російської Федерації, коли повернули моряків, і ми говорили з ним по телефону. Але це телефонна розмова. Я хочу побачити людину, і я хочу привести з Нормандії розуміння і відчуття, що дійсно всі хочуть поступово закінчити цю трагічну війну. Я це зможу точно зрозуміти за столом. Ну, много говорят про капитуляцию, про поражение и так далее, с разведением войск, да, там подписание Штайнмайера и условия, которые выполняют стороны Украины, которые выставляет Российская Федерация и так далее. Но все-таки какой может быть самый идеальный сценарий, с которым вернется Владимир Зеленский, и тут его народ встретит и скажет: вот, наш президент, молодец. Це Василь Макан пропонує вірити офіційним засобам інформації влади, да, а я пропоную вірити фактам. Якщо ми говоримо про те, що Зеленський привезе звідти припинення вогню, вибачте,
Зараз грудень місяць, початок. А ще в жовтні ми були в Золотому, особисто я був в Золотому, і коли Зеленський обіцяв, що розведення не буде відбуватися, якщо буде продовжуватися обстріли не припиняються на жоден день, продовжують, ви знаєте, гинути українські військові, продовжують обстрілювати мирних мешканців, а розведення, по факту відступ українських військ продовжується. Зеленський говорить про те, що пристайко, будемо говорити, це його прямі слова були в одному з інтерв'ю, що, можливо, там були обстріли, по-людськи я там розумію тих місцевих жителів. Тобто вони не можуть гарантувати навіть на початкових, вони, я маю на увазі влада, на початкових етапах гарантувати дотримання домовленості навіть не Путіним, а його шістками з ДНР, ЛНР. Про що ми говоримо? У Володимира Зеленського зараз взагалі немає ніяких сильних козирів на руках. Роман, я знаю, что вы приехали к нам в эфир прямо с Майдана, где, кстати, проходит... С Банковой, да, где проходит акция. Я вот хочу переключиться немного туда и спросить у нашей коллеги-корреспондентки Милены Амиди, которая там работает с утра. Милена, селям алейкум, рассказывай, какие у тебя новости, какие там настроения. Алейкум селям Гульсум. Я зараз знаходжуся, якщо чесно, мені здається, що у дуже дружній атмосфері, тому що тут лунають патріотичні українські пісні наживо. Також люди з українськими прапорами на спині прийшли сюди, слухають концерт. Очікується також, що тут будуть показувати вже результати зустрічі нормандської четвірки, але то буде трошки згодом. А я особисто зараз хочу поговорити з Володимиром Балухом. Ми всі його добре знаємо. Він прийшов зі своїми друзями. Бачите, наш кримсько-татарський прапор навіть теж сьогодні є на цій акції. Підходимо до Володимира. Володимире, доброго вечора. Телеканал АТР ваш улюблений. Розкажіть, будь ласка, які настрої? Чого очікуєте взагалі від сьогоднішнього вечора? Я перемоги України. В будь-якому випадку це буде перемога України. Я в цьому впевнений. І тому тільки цього і очікую. Знаю, що ви багато дуже усього пройшли. Скажіть, будь ласка, чи готові ви сьогодні, наприклад, провести тут цілу ніч, якщо буде треба? Я готовий провести хоч 28 ночей, хоч 285. Неважливо, це я зараз утрирую. Річ не в тім, річ в тім, що я просто не можу. Я зараз буду бігти, бо є деякі ще зустрічі з людьми. А взагалі, ще не революційна погода, ще не так холодно, досить тепло в Києві, тому щось революцією не пахне. Дякую дуже. Це був Володимир Балух, колишній політв'язень. Я особисто мала з ним честь познайомитися і навіть з його родиною. Продовжується концерт, продовжують збиратися вже люди з кримсько-татарськими прапорами, зокрема з українськими. А ми включимося вже трошки згодом. Я сподіваюся, що відбудеться ще якийсь такий цікавий захід, аби вам про це розповісти вже детальніше у наступних випусках. Гульсум. Чосагул, это была наша корреспондентка Милена Амиди. Она с утра работает на Банковой возле офиса президента, где проходит акция «Варта на Банковой». Я знаю, что Нацкорпус один из организаторов данной акции. А до каких пор вы там собираетесь стоять? Бачу, ваша колега трішки змерзла, хай зайде до білого намету, найбільшого Нацкорпуса, там і пригостять гарячим чаєм, безперечно, обігріють, і все буде добре. Ми їй передадим. Безперечно, будемо раді. Що ви позвали в гості. Так, безперечно. Дивіться, Національний корпус, взагалі Азовський рух, будемо так говорити, тому що Національна дружина, громадська організація і ветерани в великій кількості на чолі з Андрієм Білецьким, справді є одним з співорганізаторів цієї акції, так, і можна сказати, що, відверто можна сказати, що принаймні кількісно найбільше присутні там і зараз, і в разі потреби, якщо буде якесь загострення подій, то я думаю, що ми залишимося єдині, хто буде там відстоювати український інтерес, активно я маю на увазі, тому що маємо на це змогу і бажання, і сили. Ось, а стосовно того... в якому случаї ця акція перейде в довгосрочну? Дивіться, якщо... Я дуже цього не хочу, але, на жаль, ми можемо говорити про те, що є не дуже такі оптимістичні прогнози стосовно того, що якщо Зеленський повернеться з Нормандії і під виглядом того, що я зробив вам мир, да, короткотерміновий, просто там перестали стріляти, а пострілювати, як він говорить. Але ми погоджуємося на
легалізацію бойовиків ДНР і ЛНР, які воювали проти українських військових під виглядом так званих народних міліцій і таке інше. Якщо ми погоджуємося на якийсь особливий статус ОРДЛО, да, фактично, що укорінює сепаратизм взагалі в українському законодавстві, якщо ми щось там взагалі про якісь вибори на Донбасі до закінчення війни будемо говорити, що взагалі тоді є пряма вже пряма загроза національної державності. Путіна, на якому він настаиває з 2014 року. Вибачте, це сценарій формули Штайнмаєра, так званої, яку погодив там почесний пенсіонер української політики Кучма за згодою Зеленського. Так, це є формула Штайнмаєра, яку вони називають компромісною, а по факту є це капітуляційні норми. І якщо вони будуть погоджені зараз з Зеленським, і він повернеться з Нормандії з цим, то, вибачте, ми будемо тоді робити громадський спротив, я думаю, що по всій Україні. Романа, давайте подключим к нашей беседе Россию и пообщаемся с журналистом Игорем Яковенко, который нас слышит. Игорь, здравствуйте. Здравствуйте. Ну что ж, в Украине украинские средства массовой информации и гражданское общество сконцентрировано на нормандской встрече. А как в России освещают, возможно, встречу 4 лидеров в нормандском формате? Как преподносят, собственно, эту информацию? Ну, в России основной информационный повод – это, конечно, решение ВАДА. То есть то, что Россия оказалась на 4 года заблокирована от международного спорта, это самое главное, что произошло. Кроме того, в России довольно серьезно обсуждается полный провал переговоров Путина с Лукашенко. То есть Путин приехал в Париж, имея за спиной 2 поражения серьезных. Причем таких поражений, которые на самом деле невозможно скрыть. То есть понятно, что проблема 2024 года будет решаться не с помощью создания супергосударства России и Белоруссия. И понятно, что никакие надежды на то, что удастся купить ВАДу, они не оправдали. Настроения, то есть, у Путина нет? Ну, я думаю, что Путин хорошо понимает, что и в Париже ему ловить нечего. Скажите, а на что рассчитывает Владимир Путин? Вот он прибыл в Париж, как обычно, опоздал. Чего он ждет? На что он рассчитывает? Ну, на самом деле, некоторые основания для оптимизма у него есть. Дело в том, что присутствие Юрия Витренко на переговорах с украинской стороны, насколько я понимаю, этот один из руководителей «Нафтогаза» там. Да. Да, и это очень серьезная история, потому что надежда задушить Украину газом и перевести все это на газовую тематику, где Путин, конечно же, гораздо сильнее, чем Зеленский. Вот эта надежда, я думаю, главная. То есть попытаться все-таки отравить Париж газом. Вот это главная надежда. Все остальное это абсолютно безнадежно. Понятно, что никакого выполнения Минских соглашений в том виде, в каком они были изначально приняты, не может быть, потому что это самоубийство Украины. Понятно, что Путин, конечно, не пойдет на те требования, которые Зеленский предъявит. С моей точки зрения, для Зеленского идеальный вариант было бы все-таки говорить о Будапештском меморандуме. Ага. Понятно. Потому что это самое главное. Это был бы идеальный вариант. Спасибо большое. Игорь Яковенко, журналист, был с нами на прямой связи из Российской Федерации. И он действительно отметил тему газа. Я бы хотела на этом остановиться подробнее. Заместитель руководителя Офиса президента Кирилл Тимошенко отметил, что на встрече будут обсуждать и вопрос газа. Давайте его послушаем. Щодо делегації, знаю, що є питання щодо газу і так далі. У складі делегації є пан Оржель та пан Вітренко. При потребі вони будуть приймати участь у обговоренні питань газу і інших питань, які стосуються них. Вот, собственно, тема газа, возможно, и будет подниматься на нормандской встрече. Как вы думаете, газ решится? Это політичний вопрос в даному випадку, да? Не хочу виглядати тут експертом з усіх питань, як багато хто. Я не спеціаліст в енергетиці, але, безперечно, газ – це завжди було політичне питання в стосунках України і Росії. І, безперечно, ця тема може підійматися як фактор тиску з боку Путіна. Проте, все ж таки, я тут
до речі, несподівано навіть для себе, хочу погодитися з цим журналістом російським. Не знаю, я не знав до цього, але він дуже правильно сказав стосовно того, що Зеленському потрібно говорити про будапештський формат, і йому потрібно це було говорити ще задовго до зустрічі, як тільки він став президентом, а не товктися на тому капітуляційному і антиукраїнському полі мінських угод і нормандського цього формату, да, яке він обіцяв, коли йшов до влади, реформувати і змінювати, тому що Порошенко тоді йому було вигідно критикувати. А зараз він продовжує просто антиукраїнську лінію Порошенка. Тому, власне кажучи, я думаю, що перш за все будуть питання вестися політичні. Дуже сподіваємося, що безпекові, тому що це фактор номер один зараз в наших стосунках з агресором і в нашій війні з агресором, і в нашому плану по розв'язанню цієї ситуації. А енергетичне питання, якщо вже Юрій Вітренко справді приїхав в Нормандію, то не просто ж так на Ейфелеву вежу подивитися, правда? Тому я думаю, що ці питання також будуть торкатися, але деталі краще вам обговорити з енергетичними експертами. Поговорим. А давайте услышим мнение Соединенных Штатов Америки. Что там думают по поводу нормандской встречи? Ведь с нами сейчас на прямой связи капитан первого ранга ВМС США Гарри Табах. Гарри, здравствуйте. Здравствуйте, Украина. Витаем Я вас. слышу свое эхо. Да, Гарри, скажите, как в Соединенных Штатах Америки вообще следят за нормандской встречей, нет? У нас сейчас утро, поэтому я еще ничего про это не слышал. У нас в Соединенных Штатах Америки сейчас не следят ни за чем, ни за Украиной, ни за Ираном, ни за Северной Кореей. У нас сейчас один вопрос, это вот импичмент Трампа, и все заняты только этим вопросом. И это, я думаю, делается как раз частью того, чтобы больше не обращали внимания и как можно больше уйти от Украины и не обращать на нее внимания, потому что это невыгодно нашей демократической партии. Но все бы ничего, если бы Украина также не была вовлечена в процесс импичмента Дональда Трампа с предвыборной кампанией и так далее. Но все-таки, каковы ваши ожидания от встречи 4 лидеров в нормандском формате? Будет ли она результативной? Вы говорите, что думает Америка. Я не смогу говорить за всю Америку. Я только скажите за себя. Ну и также вы знаете, что я не предсказатель, не человек, не всевидящий, что будет в будущем. Просто из моего опыта я могу сказать, что все выйдут и все будут себя хвалить, похлопают себя по плечам, что было продуктивно, что мы обговорили, что мы услышали друг друга, подписали какой-нибудь документ. Это политики делают все время, чтобы просто показать, что они не просто тратят время и деньги своих граждан. Но я надеюсь, что самая, конечно, тяжелая ситуация и позиция в этих переговорах — это украинская позиция и президента Зеленского, потому что он должен как бы и обеспечить мир, и не сдать Украину, и не отступить, и, много что он должен сделать, что друг с другом несовместимо. И это очень сложно для него. Я надеюсь, что это вообще-то эти переговоры, это такая артподготовка или, как у нас называется, маневры, которые отвлекающий маневр. Потому что для Украины нужно определиться, что и куда Украина хочет, и куда она хочет идти. Хочет ли Украина вернуть Крым, вернуть Донбасс, или хочет Украина стать частью Европы и вступить в НАТО, потому что эти все вещи, они как бы несовместимы. Где-то какую-то цену придется заплатить. И я надеюсь, что Украина в этом отношении выйдет в этой сложной политической игре. Спасибо. Украина все-таки выйдет победителем. Спасибо. Это моя надежда. Гарри Табах, капитан первого ранга ВМС США, был с нами на прямой связи из Соединенных Штатов Америки. И вопрос, который интересует многих, а то и всю Украину: Крым. Будут ли говорить на встрече о Крыме? Ранее президент Зеленский в интервью газете «Выборчий» рассказал, что будет делать, если о Крыме говорить не захотят. Під час зустрічі нормандської четвірки порушив питання, чи можливо у цьому форматі обговорювати питання Криму. Якщо ні, то мені б хотілося, щоб ми погодили ще якийсь формат. Думаю, що в справі з Кримом могли б допомогти США. Міг би бути такий формат переговорів: Україна, Росія, Сполучені Штати Америки. Будут обсуждать Крым, как думаете?
будуть. Знаєте, я впевнений, що повинні завжди українська влада в будь-яких міжнародних переговорах, не тільки з Росією, а взагалі будь-яких переговорах на міжнародному рівні, на рівні консулів, послів, на всіх зустрічах, ми завжди повинні говорити якомога більше про Крим, про український Крим. Дуже важливо, тому що справді ця проблема і це питання, і ще й при Порошенку, насправді виносилися за дужки багато в чому. Коли обговорювали Донбас, коли обговорювали питання там якогось співробітництва економічного, то Крим виносили за дужки, цього робити, звичайно, не можна. Ну, слава Богу, що вже який 8-й місяць, да, чи 9-й президент Зеленського, а по факту це на хвилиночку, десь 1/6 його президентства вже пройшло, і він тільки зараз додумався про те, що можна долучати Сполучені Штати і говорити про те, що необхідно, долучати Сполучені Штати до цих питань як гаранта Будапештського договору, меморандуму того ж самого. Так. Тому справді, але наскільки в нього в планах взагалі у Зеленського є підняття питання Криму на переговорах сьогодні в Нормандії, ну, знаєте, знову ж таки, давайте говорити не гадати на кавовій гущі, а, знаєте, керуватися фактами. А факти говорять про те, що він навіть в кадровій політиці призначає таких людей, як Сивоха, да, абсолютно антиукраїнських людей, яким не то, що він не вважає, очевидно, що Крим, для нього нормально, що Крим це нібито російський, але і про Донбас говорити саме. Тому, якщо Зеленський призначає таких людей на керівні посади в державі, то значить, щось він, я думаю, в нього є сумніви стосовно україноцентричної позиції. Саме для того ми і на Банковій, щоб нагадувати йому про це. Смотрите, если говорить про Крым, да, мы слышали, как Владимир Путин говорил, что тема Крыма закрыта, обсуждать не будем, все. Мы слышали, что Российская Федерация будет настаивать на особом статусе Донбасса, на амнистии боевиков, да, там, выполнение полностью формулы Штайнмайера, проведение выборов, да, и так далее. Мы по праву действительно стоим на своей позиции восстановления территориальной целостности Украины. Ангела Меркель, Макрон на своїй там стороні, так чим ця вся епопея закінчиться? Дивіться, не потрібно вважати, це помилкова була позиція і помилкова така лінія піар-поведінки Порошенка ще, коли ми нібито думали, що весь світ стоїть горою за Україну. Вибачте, кожна окрема західна держава піклується в першу чергу за свій інтерес. Вони не мають і взагалі не повинні думати в першу чергу за Україну. Давайте не будемо такими інфантильними. І у Франції зараз дуже великі економічні проблеми, і Макрон хоче за допомогою Росії, в тому числі їх вирішити. Назріває велика криза політична в Німеччині, скоро вже Меркель іде з посади, там переформатовується ландшафт партійний, там дуже багато також і проросійських політиків нових сил під виглядом євроскептиків приходить. І тому вони в першу чергу в переговорах з Путіним, вони будуть думати навіть в нормандському форматі не за Україну, а кожен за свій власний інтерес. Песимістична картина складається, нічого оптимістичного нет. Ну, дуже складна ситуація, безперечно. Не потрібно говорити, що все легко і все зараз закінчиться нашою перемогою. Це, безперечно, не так. Але якщо ми бачимо, а ми бачили це давно, Національний корпус про це говорив дуже давно, що цей мінський формат є просто капітуляційний по своїй суті спочатку. Нормандія як продовження логічне, так, і формула Штайнмайера як додаток до Мінську, це є антиукраїнська історія. То Зеленський має виходити, якщо він не бачить в цьому вигоди для України, він має чесно сказати українському суспільству, що він виходить з цих переговорів, і ми укріплюємося зсередини і проводимо власну дипломатичну роботу, що можна робити. Спасибо. Роман Чернышев, речник Національного корпусу, був гостем нашої студії. Дуже дякую. Ну а в поле окне мы продолжаем видеть стол, 4 стула, за которым должны собраться 4 лидера в нормандском формате. Хочу отметить, что пресс-конференция 4 лидеров после уже переговоров была назначена на 19:45. Но сейчас стало известно, что эту пресс-конференцию перенесли на 22:00. Что ж, оставайтесь с АТР, следите за событиями, а мы буквально на 5 минут прерываемся, смотрите новости, а потом возвращайтесь к нам. Сьогодні у Прайм Муждабаєв журналіст Юрій